Вони збираються тут щоранку з 22 жовтня. Була перерва на вибори, і вони знову повернулися. Чорнобильці та інваліди війни, які залишилися без статусу, своєю акцією протесту вони намагаються привернути увагу української влади. Ми стоїмо тут, щоб показати людям, що проблеми дуже такі великі. На даний момент яка проблема? Не існує в природі документа, на підставі якого припинили виплату пенсії за рішенням суду. Тобто виходить, що наші пенсії просто беруть, крадуть, розкрадають. Світлана Скобля розповідає, що у 1986-му нікого не питали, чи хоче він їхати на ліквідацію аварії на ЧАЕС, а зараз залишили без належної пенсії та соціальних виплат. Напередодні зняття пільг та зменшення пенсії жінка взяла грошей у борг на ремонт даху, а віддати й досі не може. Ми договорились по 3 тисячі давати. Все, тепер я деньги не даю, тепер мені вона призвала, сказала, що збираєш мутки свої, давай мені хату за ті гроші, тому що я не можу виплатити. Разом із чорнобильцями до акції протесту долучилися й ті, з кого нещодавно зняли статус інваліда війни. І під зняттям статусу інвалідів війни це відбувається тільки в Слов'янську. Нігде по Україні це не відбувається, тільки у нас в Слов'янську. Извините, а що, по всій Україні діє цей закон, а в Слов'янську не дійснює цей закон. Як це можна зрозуміти? Протестувальники стверджують, що дії співробітників управління праці та соціального захисту населення не відповідають чинному законодавству і звернулися зі скаргою до Генеральної прокуратури України. Подібні безстрокові акції протесту вже оголошені і у Краматорську та в інших містах України.